Ну що, дивись, одійшла твоя квітка. Да, і стала знову пухнаста і гарненька. А чому? А тому, що треба було їх поливати. Я тобі прийшла нагадати, бо ти вже 3 тижні квіти не поливав. А ти здам, харакірі нам зроблять, харакірі. Угу. Теж мені самурай доморощений. Угу. Слідкувати треба за квітами. Ой-ой-ой, як же важко це з вами, хазяйнами. Так що в мене теж є на когось компромат. І ще невідомо, хто там весною взагалі піде з вузликом за спиною. Десь шукати собі нове житло. Ось так.